38-річний чернівчанин на «Жигулях» протаранив 9 автомобілів, які були припарковані на вулиці Поповича. Також в'їхав у огорожу Буковинського державного медичного університету та, покинувши автівку, втік з місця події. Пан Сергій розповідає, о 7 ранку припаркував свій Volkswagen Transporter на вулиці Поповича і пішов працювати на ринок. Через декілька годин йому зателефонували та розповіли про аварію. Ну що тут казати, стояла машина на стоянці, та його тоді прийшов, та ці всі цимбали. Я взагалі нічого не бачив, цей придурок летів з тої сторони згори. От і всі діла. Як з'ясувалося, саме його мікроавтобус зупинив горе-водія, котрий перебував за кермом ось цих «Жигулів». Близько опівдня автомобіль ВАЗ, рухаючись вулицею Поповича від Кафедральної у напрямку костелу Серця Ісуса, протаранив 9 автівок, що були припарковані навпроти корпусу Буковинського державного медичного університету. Він машиною їхав звідтіля, кажуть, і побив тут забор і всі ці машини. Він спочатку врізався якби в машину, оцей, в чорну цю машину, виходить, потім дав назад, задів Volkswagen і вже далі в огорожу, виїхав з огорожі, і далі, виходить, Nissan задів Subaru, і він, виходить, то заїхав і декілька разів виїжджав, як не знаю, може він хотів втікти з цієї місця аварії, бо, не знаю, і вже зупинився, виходить, в транспортері. Під час інциденту різні ушкодження отримали 9 машин та «Жигулі», на яких рухався порушник, дісталося й огорожі. На щастя, обійшлося без потерпілих, адже в салоні однієї з автівок під час удару перебував власник. Бабах, вийти з машини не можу, бо тут затисло все. І що я побачив? Поки вийшов, вже нічого не було. Водій втік, і я навіть не знав, хто в мене в'їхав. За попередньою інформацією, винуватець ДТП, 38-річний чернівчанин, домовився про зустріч на перехресті вулиць Поповича та Кафедральної із власником «Жигулів», з яким був мало знайомий. В ході спілкування даний водій залишив автомобіль по власних справах, відійшов там на 2-3 хвилини. Даний його малознайомий взяв транспортний засіб, адже ключі були в автомобілі, завів автомобіль і вирішив, зі слів, як ми питали, вирішив покататися. Кататися чоловік поїхав вулицею з одностороннім рухом, тож їхав на зустріч транспорту. Крім того, як кажуть у поліції, порушник не мав досвіду керування автомобілем та водійського посвідчення. За словами очевидців, після того, як «Жигулі» в'їхали у мікроавтобус, водій зник у невідомому напрямку. Затримали чоловіка на вулиці Головній, 24. У його крові виявили алкоголь. Після чого його було доставлено в наркодиспансер, було проведено освідчення, де результат був позитивний і вміст алкоголю в даній особі складала 1,82 проміли. На дану особу буде складено ряд адміністративних матеріалів і в подальшому вже будуть страхові компанії працювати і відшкодовувати завдані збитки. Власник «Жигулів» у свою чергу теж звернувся до поліції з заявою про те, що його транспортний засіб викрали. За словами правоохоронців, усі подробиці ДТП ще з'ясовують. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький, Промінь.